ефірі на каналі ТВ5 новини. У студії Ігор Білашев. Вітаю. Протягом останньої доби в області зафіксовано 10 лабораторно підтверджених випадків захворювання на COVID-19. У Запоріжжі – 8, в Оріховському районі – 2. За останню добу таких, що одужали, немає. Летальні випадки не реєструвались. Про це йдеться у повідомленні Запорізького обласного лабораторного центру МОЗ. Станом на 9 ранку 4 травня в області зареєстровано 285 лабораторно підтверджених випадків. Зокрема, 28 серед дітей та 56 серед медичних працівників. Всього на сьогодні зареєстровано 530 підозрілих випадків. У 285 підтвердився COVID-19, 242 негативні. По трьох тривають лабораторні дослідження. Триває сувора ізоляція в одному з гуртожитків міста Запоріжжя, де 26 квітня зареєстрована групова захворюваність на коронавірусну інфекцію. Кількість захворілих на сьогодні не змінилося та склали 16 осіб. Всі хворі госпіталізовані. 11 до міської лікарні номер 7, 5 до обласної інфекційної клінічної лікарні. За всіма контактними встановлений медичний нагляд. Проводяться всі необхідні протиепідемічні та дезінфекційні заходи. Коронавірус діагностували ще в одному гуртожитку Запоріжжя, а також у вихованці обласного дитячого будинку-інтернату. Наразі гуртожиток закрито, нікого з мешканців не випускають. Відомо, що захворіла жінка, молодший медичний працівник однієї з лікарень Запоріжжя. Мешканців поверху, на якому вона проживає, вже тестують. Стосовно інтернату, то там також зараз тривають тестування всіх контактних осіб. Більше інформації в сюжеті Юлії Пасько. Ще один запорізький гуртожиток закрито через коронавірус. Діагноз COVID-19 підтверджено у місцевої жительки. Гуртожиток знаходиться по вулиці Історичній у Заводському районі міста. Тут зо 200 постояльців. Серед них співробітники комунальних підприємств та медичні працівники. Попередньо відомо, що інфікована жінка працює медиком. Проживає на 4-му поверсі. Днями її ушпиталили з симптомами коронавірусу. Тест показав позитивний результат. Жінка контактувала з хворим на COVID-19. Эта больная обратилась своевременно за оказанием медицинской помощи, была своевременно госпитализирована и находилась в общежитии минимальный промежуток времени. В комнате она проживала одна, но мы понимаем потенциальную угрозу, поэтому был развернут весь комплекс противоэпидемических мероприятий, которые мы, эффективность которых мы, в общем-то, проверили на предыдущем случае. Будівлю гуртожитку закрито на карантин. Біля входу чергує поліція. За словами місцевих, не у всіх є достатня кількість їжі та готівки. Ми не можемо не скупитися, голод поїсти. Хочеться все-таки. Нічого не обіцяли, нічого взагалі не говорили. Взяли аналізи і все. 40 мешканцям 4-го поверху зробили тести. З гуртожитку місцевих не випускають до отримання всіх результатів лабораторних досліджень. Станом на 3-ю годину дня було отримано 8 результатів. Усі негативні. 15 чоловік вже обслідувані, запущено в роботу, 8 результатів вже видано. Всі вони 8 на сьогоднішній момент отрицательні. Очень надеюсь, что такая тенденция сохранится до конца дня. До конца дня мы будем полностью владеть информацией, и тогда уже дальше будем определяться с дальнейшими мероприятиями. У гуртожитку здійснили дезінфекцію. Ввечері, коли будуть готові результати тестування, ухвалять рішення – закривати весь гуртожиток або ж тільки 4-й поверх, де було виявлено інфіковану. Наразі ми говоримо тільки про один поверх. Про 4-й поверх і у всіх людей, які встановлені, ми взяли ПЛР, і тому сьогодні до кінця дня буде зрозуміло, чи переводимо ми на карантин весь гуртожиток або тільки один поверх, або взагалі ми пройдемо цю ситуацію дуже легко. Тому прохання, якщо хтось контактував або проживав, або заходив до цього гуртожитку, то звернутися. В нас там є і пам'ятка, ми роздали всі контактні особи. Наші лікарі з відповідного центру первинної медико-санітарної допомоги зроблять відбір аналізу, а наш лабораторний обласний центр зробить ПЛР-діагностику. Ще один випадок було виявлено у дитячому будинку-інтернаті. Там інфікований 7-річний хлопчик. Нині у закладі перебуває 120 вихованців. Найближній контакт, який мог послужити, благодаря якому могло пойти розпространення, це 116 чоловік. Всі вчора вони були обслідовані і в настоящий момент вже в роботі. Із цих 116 чоловік
У нас 59 – это контактные детки, и 57 – это работники данного интерната. На сегодняшнюю минуту, опять же, часть проб находится в работе, но большую часть мы уже отработали, и, к счастью, тоже положительных находок на сегодняшний момент нет. За словами керівництва закладу, перші симптоми недуги у дитини з'явилися 30 квітня. Спершу була температура 37,2, а вже 1 травня вона піднялася до 39. Дитину ушпиталили з підозрою на лівосторонню пневмонію. Брали аналізи, перші проби тестів були отрицательні. 2 травня у нього температура вже була 37,2. Вчора у нього температура була 36,6, на сьогодні у нього теж температура 36,6. Приїхали батьки, сам він родом із Нікополя, приїхали батьки і бабуся. Бабуся залишилася з ним знаходитися рядом, тому що спочатку була наша працівниця, потім бабуся залишилася із дитинкою. І 3 числа вранці сказали бабусі, тому що ми працюємо із батьками, із бабусею тільки в телефонному режимі, що у нього позитивний, взяли очередной, черговий тест і виявився позитивний аналіз цього тесту. Дитячий будинок закрито на карантин ще з початку березня, тож діти не були за його межами вже майже 2 місяці. Звідки коронавірус з'явився у закладі, сказати важко. Всі результати тестування будуть готові протягом доби. Поки що у закладі це єдиний підтверджений випадок. Юлія Пасько, Андрій Снісаренко, ТВ5. Уряд подовжив карантин в Україні до 22 травня, але дещо послабив його. Зокрема, вже за тиждень доступними стануть деякі заклади, сервіси та місця відпочинку. 11 травня відновлюють роботу. Парки, сквери, зони відпочинку, салони краси, перукарні, оптова і роздрібна торгівля непродовольчими товарами. Окрім зон розваг та харчування, дитячих зон в торгівельно-розважальних центрах, заклади громадського харчування на виніс, елітні майданчики кафе та ресторанів просто неба в закладах, зареєстрованих як оператори потужності. Музеї, бібліотеки, тренування в командних видах спорту для професійних команд на закритих базах, сервіс побутової техніки, стоматологи, аудитори, адвокати, нотаріуси тощо. Після перерви 1,5 місяця у Запоріжжі запрацювали ринки, щоправда, не всі. Держпродспоживслужба дозволила відкрити лише 2 – центральний та критий. Цими вихідними наші журналісти перевірили, чи дотримуються там усіх санітарних норм та вимог. Як працюють ринки в умовах карантину? Чи дотримуються там санітарних вимог? Та чи всі підприємці вийшли на роботу? Цими вихідними наша знімальна група вирішила перевірити запорізькі базари. О 9 ранку в суботу йдемо на критий ринок. Відтепер на вході обов'язково потрібно виміряти температуру. Додатково можна обробити руки антисептиком. Вхід на територію ринку лише у захисній масці та виключно через центральний вхід. Так, запевняють тут, легше контролювати кількість відвідувачів та стан їхнього здоров'я. Так було, да. До сутра очередь була, а потім потихоньку. Та більше. Може навіть більше. Все, запускаємо по 10. 10 зайшло, 10 вийшло. Охочих скупитися на ринку чимало. Вони збираються у черги та намагаються дотримуватись соціальної дистанції. Торгувати, згідно з постановою Кабміну, дозволили лише продовольчими товарами. Тож близько половини торгових місць пустує. Та й підприємці, що продають продукти, вийшли на роботу не всі. На це мають свої пояснення. Дуже погано, що не працює транспорт. Допустимо, я сьогодні приїхала на таксі. Я живу на Бабурці. Это, представьте, як люди. Це тільки люди, які живуть вокруг. А остальні, хто приїде? Ніхто ж не приїде. Торговці кажуть, на карантині видалось нелегко. Полтора місяці сиділи ми на карантині. Звісно, ми без, як говориться, доходу, без нічого, дуже тяжело. И очень так резко закрыли рынки, что мы остались с таким количеством товара, получается, что пришлось раздавать его, как говорится, налево и направо. Тепер найважливіше – слідкувати за дотриманням санітарних норм та дочекатись більшого потоку покупців. Я прийшла сьогодні, ми все вимили, і також кожен із продавців все вимили, все видраїли, все обробили. По
покупці ж радіють. Можуть купувати свіжі продукти і до того ж не перебувати серед натовпу у закритому приміщенні. Дуже чекали, тому що в магазинах немає того асортименту, що тут. Клубника ж пішла свіжа. Як же пропустити її? І так пропустили всі цвіти і одуванчики. А це вже центральний ринок. Тут, як і на Критому, дотримуються санітарних вимог. Людей пропускають в обмеженій кількості. На прилавках – захисні екрани та дезінфікуючі засоби. На кожному робочому місці є дезінфектор для рук і окремо дез-средство, хлорсодержащее, для обробки контактних поверхностей. Контролюють це наші співробітники. Вот, и ведут так называемые чек-листы. То есть каждые 3 часа обработка, прошли, проверили, заполнили, расписались. Додатково слідкують і за станом здоров'я продавців. Ведемо також журнал здоров'я. Отдельно для сотрудників наших і також всі підприємці, які торгують. У них у всіх була змінена температура, коли вони прийшли на свої робочі місця, і це відображено в журналі. До нових порядків на ринку поки що тільки звикають. Та кажуть, надто довго перебували на карантині, аби нехтувати заходами безпеки. Нужно расстояние держать, метр-полтора, как бы, да, если создается очередь. Вот мы возложили это на предпринимателя. Пожалуйста, возле каждого, возле своего лоточка, пожалуйста, контролируй. Проси покупателей, чтобы там было как бы расстояние безопасно. И они это выполняют, реально выполняют. За роботою ринків слідкує Держпродспоживслужба. У разі виявлення порушень вона може закрити торговий майданчик. Або ж навпаки, дозволити роботу ринків, де усунули всі недоліки і готові до роботи в умовах карантину. Анастасія Остапенко, Костянтин Грушко, ТВ5. Каскад фонтанів Райдуга на ремонті. За півмісяця тут вже провели більшість планових робіт – від шпаклювання до встановлення нових світлодіодних ліхтарів. Саме вони дещо змінять нічний вигляд фонтану. Про перебіг поточних робіт більше розкаже Ірина Дєдушева. Поки ви залишаєтесь вдома, комунальні підприємства міста готують парки та зони відпочинку до завершення карантину. Одне з таких місць – каскад фонтанів Райдуга. Тут роблять ремонт, аби після пандемії ми з вами могли прогулюватися та милуватися різнокольоровим фонтаном. Поточний ремонт каскаду фонтанів розпочали з середини квітня. За цей час працівники підрядної організації виконали низку робіт. Штукатурювання і покраска парапетних стін, частичні штукатурні роботи в самій чаша фонтана, установлены антивандальные светильники, установлена светодиодная лента, которая при запуске будет переливаться цветами радуги, упорядочен гранитный камень. Серед робіт, які мають іще виконати – фарбування чаш фонтану. Усього на ремонт каскаду, за інформацією КП «Титан», виділили 650 тисяч гривень. Ті конструктиви, які вже були розрушені, тобто вже под воздействием воды штукатурный слой в чашах уже нарушился, поэтому возникла необходимость выполнить восстановительные работы. После того, как закончатся ремонтные работы, установится насос, включится вода и фонтан пойдет, запустится в работу согласно графику. Цьогоріч фонтан, особливо вночі, буде ще гарніший, кажуть комунальники. Адже нові ліхтарі встановили теж по-новому. На сьогодні поміняли місце установки для того, щоб внести ізюмінку в, ну, как бы, ізюмінку в фонтан. Самі ремонтні роботи, навіть світильники встановлені в іншому місці. В прошлом году світильники стояли у нас зверху, їх було видно. В цьому году вони стоять чуть-чуть на парапетних стінах. Повністю завершити ремонт планують цього тижня, якщо не завадить погода. Сюди і внуки мої будуть ходити, вот, і я ж буду сюди ходити. Звісно, влажуємо душу сюди. Ну, а для чого ми працюємо? Ми для цього і працюємо, для людей. Ірина Дєдушева, Олександр Булгаков, ТВ5. Це була остання інформація випуску. Вже о 19-й ми розповімо про таке. Робот-поліцейський – це не фантастика. Прототип вже є на черзі робот-санітар. Контроль за талонами. Італійські пандемічні реалії від студенток із Запоріжжя. Клубний сезон та шанси на чемпіонат світу. Сподівання та розчарування запорізьких гандболістів. Нагадуємо, більше інформації шукайте на нашому сайті tv5.zp.ua. В студії працював Ігор Білишев. Побачимось о 7-й вечора.